Ну що, минув уже третій тиждень на шаленій швидкості у Верховній Раді. Конвеєр працює наповну, депутатам вистачило часу на десятки вагомих законопроєктів. Від прокуратури до нового бюджету, від антикорупційного суду до закону про столицю. Але деяких принципових рішень таки не вдалося ухвалити. Проаналізуємо сьогодні, чому ж так сталося, чи це початок бунту в монобільшості. Отже, про ключові голосування цього тижня далі моя колега Катерина Лисенко. Охопити все і якомога швидше Верховна Рада працює наповну. Антикорупційний суд, прокуратура, державні закупівлі і все одне за одним. Перше і головне, народні обранці одним голосуванням розвантажили антикорупційний суд. Тепер туди не будуть надходити тисячі справ про зловживання чиновників, а йтимуть лише справи, де державі завдано мільйонних збитків. У суд з перших днів його роботи мало бути передано 3,5 тисячі справ. Ми запропонували на початок роботи Вищого антикорупційного суду зосередитися винятково на справах НАБУ і САП. Це 200 справ. Далі Генпрокуратура одним законом там повністю змінили правила гри. У минулому навіть назва ГПУ. Тепер це буде Офіс Генерального прокурора. В очільника значно збільшилося повноважень, а отже і заступників. Основну відповідальність перезавантаження несе особисто Генеральний прокурор України, Генеральний прокурор Руслан Рябошапка. Так, багато що віддано, власне, на його повноваження. Це і накази, і порядок проведення самого конкурсу. Це і питання атестації, це і питання переводу, це і питання, власне, переходу кримінальних проваджень. Слідом за правоохоронним блоком економічний 2 роки команда «Прозора» відстоювала документ, який змінює правила держзакупівель. І ось тепер особиста відповідальність для чиновників запроваджена, лазівка для кумівства ліквідована. Ми знижуємо поріг закупівель до 50 тисяч гривень. Це означає, що з 50 тисяч гривень в нас буде проходити аукціон на всі закупівлі. Зайшли нардепи і в політику, зокрема у закон про столицю. Пропонують повернути райради. Ми переконані в тому, що якщо повернути місцеве самоврядування на рівень районів і районна влада в Києві буде перейматися болями людей на місці, і у людей буде більш швидкий доступ до посадовців і можливості для вирішення цих питань, це буде правильно. А повноваження голови КМДА та мера хочуть розділити, бо зараз ці функції об'єднані. Голову адміністрації киянам призначатимуть, а голову міськради громадяни обиратимуть самі. До речі, це може статися вже 8 грудня. Партія «Голос» і, в принципі, більшість киян підтримують те, що в Києві має бути одна людина, яка керує містом, і це законно обраний мер. Тобто ми даємо людині повноваження, і це мають бути повноваження реальні, а не повноваження церемоніального типу. Та поки закон про столицю лише внесли до порядку денного, до суті законопроекту не дійшли. Як не дійшли до питання, хто ж рахуватиме голоси на виборах. Центрвиборчком так і не призначили, хоча час для внесення кандидатур вичерпаний. Ми подали від себе там 12-13 кандидатур, і відповідно ми знаємо, що інші фракції теж, наскільки нам відомо, теж подали. Ми зараз прізвища не говоримо, щоб не створювати додатковий ажіотаж цим людям. Ми кандидатури подали і сподіваємося, що буде збережений квотний принцип, тому що те, що було раніше, коли під килимом ділили цю комісію і членів, і таким чином створювали карманну комісію, ми сподіваємося, що такого не буде повторення ганебної практики. І якщо за призначення членів ЦВК нардепи не голосували через відсутність подання, то перший законопроект, який у Раді провалили, був саме через відсутність голосів у монобільшості. 40 слуг народу не дали права НАБУ та ДБР на прослушку. Опозиція тим паче за таке не стала голосувати. Там взагалі обурені, що їх у Раді ігнорують. Поки що ми змушені розглядати виключно ті законотворчі ініціативи, які подаються або президентом, або фракцією «Слуга народу». Ну, на превеликий жаль, вони задають правила гри, формальні і неформальні, враховуючи те, що в них є більшість. Ми зараз в перемовинах з керівництвом Верховної Ради, щоб виділялися спеціальні дні на те, щоб проглядалися законопроекти від опозиції. Парламент – це не тільки більшість. В жодній демократичній країні не буває так, щоб опозиція була позбавлена фактично законодавчої ініціативи. Нам, безперечно, треба приймати закон про опозицію, який буде врегульовувати в тому числі ці питання.
Та поки в Раді розглядають те, що пропонує більшість. І навіть у п'ятницю у повній залі голосують законопроекти і розмірковують над бюджетом на наступний рік. Його сьогодні презентували. Цей документ є збалансований, він є реалістичний. І цей бюджет передбачає фінансування всіх пріоритетних видатків. Третина бюджету йде на обслуговування та виплату державного боргу. Ріст ВВП передбачений на рівні 3%, курс долара – 28,2, а соціальні виплати – приблизно на тому ж рівні, що й цьогоріч. Те, що ми побачили, це недопустимо. Наприклад, мінімальні пенсії залишаються вдвічі нижчими мінімального прожиткового рівня виживання людини. І збільшується в бюджеті, який нам запропонували, всього на 74 гривні. Те саме стосується і мінімальної заробітної плати. В бюджеті на наступний рік залишається стара тарифна політика Гройсмана Порошенка. Я переконаний, що цей бюджет треба перероблювати цілком. Наша фракція запропонує свій проект бюджету. І це буде рамка, в якій має розвиватися соціальна держава. Ми вважаємо, і наше переконання в тому, що Україна має бути соціальною державою, і економіка має бути соціальною, тому що дуже велика бідність, на жаль, сьогодні в країні. В уряді на всі ці заклики відповідають, що готові до внесення коректив і діалогу з депутатами. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Вадим Ревун. Подробиці тижня, телеканал Інтер.